Але доброго дня, шановні учасники польової школи фермера ФАО. Вітаємо вас на теоретичній частині третього тренінгу з циклу, присвяченого полезахисним лісовим смугам. Сьогодні командою експертів будуть висвітлені кращі агролісомеліоративні практики, які вже успішно впроваджуються в Україні і світі, а також ті, що можуть впроваджуватися. Наступний слайд. В інших країнах нашого кліматичного поясу системи агролісомеліорації включають як традиційні, так і сучасні системи землекористування. Деревні види чергуються із системами сільськогосподарських культур або тваринництва. Також часто трапляється комбіноване виробництво плодових кущів і трав. Зазначу, що на сьогодні командою експертів ФАО для посилення інтересу до управління полезахисними лісовими смугами було ідентифіковано механізми міжнародних практик, а також їх вже адаптовано до національних стандартів. Найбільш успішні практики вже впроваджуються в Київській, Вінницькій, Херсонській та інших областях нашої країни. Більш детально про різні агролісомеліоративні практики буде висвітлено сьогодні в доповіді професора Василя Юхновського. Наступний. Основним завданням полезахисних смуг в Україні дотепер було лише зберігання родючості ґрунтів та створення умов для одержання високих урожаїв. Заходам щодо отримання додаткового економічного ефекту від полезахисних лісових смуг, таких як вирощування цінної деревини, біомаси, плодів і горіхів, лікарських рослин тощо, належна увага не приділялася. Існують локальні приклади успішних практик ведення господарства в полезахисних смугах, і під час польових тренінгів ми безпосередньо вивчаємо досвід успішних господарств на практиці. Такі заходи вже відбулися в Херсонській і Київській областях, і заради отримання практичного досвіду зацікавлені фермери відвідували ці тренінги навіть з інших областей нашої країни. Тобто інформація шириться, відбуваються і телефонні дзвінки, відбуваються особисті зустрічі. Існують такі приклади, коли люди самі запрошують до своїх господарств показати, які досягнення вони зробили на власних фермерських господарствах або власними силами зробили об'єднані територіальні громади. І відбуваються такі приклади, які люди телефонують, кажуть, що в мене є земля, я хочу отримувати додатковий прибуток, земля знаходиться там-то, там-то. Будь ласка, приїдьте до нас, покажіть, що ми можемо зробити, як додатково можемо заробити на цій землі. Зараз ми з вами розглянемо основні ті практики, як можна заробити додаткові кошти в Україні. Наступний слайд, будь ласка. Взагалі, як працює класична смуга, коли її функціонал призначений лише для захисту поля? Залежно від конструкції, висоти та санітарного стану насадження, за рахунок збереження приросту урожайності зернових культур, кожен гектар захищеного поля у середньому може додатково давати прибуток до 5,5 тисяч гривень з гектару. Якщо брати ці цифри в масштабі господарства, то сума є доволі привабливою. Так працює класична модель лісосмуги. Наступне. Традиційно ми звикли бачити в лісосмугах лісові деревні види. Це правильно. Вони є довговічними, стійкими, досягають потрібних параметрів для захисту полів. А от для підвищення економічної привабливості ми пропонуємо більш широкий асортимент, який може забезпечити додатковий прибуток. Так, вирощування плодових дерев і кущів в полезахисних смугах є одним з адаптаційних методів реагування на ризики в фермерських господарствах. Урожай плодових сприяє покращенню матеріального благополуччя власника, а відповідна висота дерев і конструкція смуг забезпечує захист полів і тим самим збільшує урожайність сільськогосподарських культур. Для вирощування плодових на землях під полезахисними смугами не потрібно змінювати цільове призначення землі. Вартість створення 1 гектару лісосмуги з плодових буде становити приблизно 300 тисяч гривень. Левова частка вартості припадає на закупівлю сертифікованого садивного матеріалу. В Україні діє програма «Фінансова підтримка сільгосптоваровиробників», яка передбачає компенсацію до 80% вартості садивного матеріалу,
компенсацію до 30% вартості проведених робіт зі встановлення систем краплинного зрошення, а також часткове відшкодування вартості придбання ліній з переробки власно вирощених плодів. Тобто ці позиції, державні позиції, які фінансують плодівництво і ягідництво України, вони також розповсюджуються на ті практики, які будуть застосовуватися в полезахисних лісових смугах. Але особливу увагу потрібно тут приділити підбору районованих сортів, адаптованих до умов району вирощування, які також будуть відповідати ринковому попиту. Важливим аспектом для створення лісосмуги з плодових дерев є використання сильнорослих підщеп. Такі дерева досягають потрібної висоти для захисту полів і дають високі урожаї до 50-70 років. Недоліком, звісно, такої лісосмуги є пізнє настання плодоношення і тривалий період окупності. А от якраз використання технології інтенсивного садівництва на землях під полезахисними смугами є недоцільним. По-перше, не досягається оптимальна висота для захисту полів, а по-друге, такий сад сам потребує захисту, який можуть забезпечити однодворянні вітроломні високорослі смуги. Маленькі садівничі фермерські господарства 20 гектар можуть отримувати органічну продукцію, яка є суттєво прибутковішою. Водночас цього складно досягти, звісно, в лісосмугах, які межують з полями, на яких ведеться інтенсивне використання пестицидів. Такий органічний бізнес може мати перспективи в прибалкових та прияружних лісових смугах. Розміщення пасіки в лісосмугах з плодових, окрім отримання органічного меду, сприятиме збільшенню урожайності як плодових, так і сільгоспкультур. Наступний слайд, будь ласка. За даними Ради Міжнародної асоціації виробників горіхів та сухофруктів, світовий попит на фундук стабільно зростає близько на 7% щорічно. І питання ефективного використання сільськогосподарських земель є актуальним і для об'єднаних територіальних громад, яким держава передала у власність землю поза межами населених пунктів, і для фермерів. Тому вирощування горіхових культур в полезахисних лісових смугах дозволить раціонально використати земельний ресурс. А для об'єднаних територіальних громад отримати додаткові кошти для розбудови інфраструктури і створення нових робочих місць. Для збільшення економічної привабливості полезахисних лісових смугах доцільно поєднувати культуру горіха і фундука. В принципі, горіхові смуги в Україні можна вирощувати повсюдно. Лише потрібно придбати відповідні ділянки, підібрати відповідні ділянки і районовані сорти. Приклади полезахисних лісових смуг з горіхоплодних наявні в Вінницькій, в Київській, в Харківській, в Херсонській областях. Тобто приклади показують, що цей деревний вид успішно можна застосовувати і для захисту поля, і для отримання додаткового прибутку. Наступний слайд, будь ласка. Цікавим інвестиційним проєктом є створення полезахисних смуг з дерев з цінною деревиною, яка використовується для виготовлення елітних меблів та паркету. Деревина цих дерев радикально відрізняється цікавою текстурою, незвичною гамою кольорів та високою щільністю. До таких порід належить ялівець, горіх чорний, карія пекан, клен явір, черешня. Також цінною є деревина плодових дерев груші і яблуні. Особливості такого виду інвестицій, звісно, є тривалий термін окупності – понад 30 років. Але, крім того, садивний матеріал є високовартісним і його потрібно замовляти завчасно. Але ж хочу зазначити, що у зв'язку з надзвичайно інтенсивною експлуатацією ресурсів цінних порід у всьому світі, вартість таких насаджень з часом лише збільшуватиметься. В Україні саджанці горіха чорного вирощують на Харківщині і Київщині, і вже лісосмуги з коштовних дерев вирощують в селищі Пустоварівка Сквирського району Київської області. Наступний слайд, будь ласка. В Україні органи місцевого самоврядування, бізнес все більше демонструють стійкий інтерес до використання біоенергетичних технологій і насамперед для заміщення природного газу в секторі теплопостачання. В
Використання земель під полозахисними лісовими смугами для створення біоенергетичних плантацій є можливим за умови підтримання відповідної захисної висоти і ширини лісосмуги. Для утримання стабільного урожаю біомаси потрібно використовувати швидкорослі сорти тополь та верб і притримуватись ротації. Нещодавно під час телефонної розмови у нас виникла запекла дискусія з одним з найбайдужих громадян до долі лісосмуг в Україні, саме стосовно використання лісосмуг як джерела для біоенергетики. І якщо, наприклад, створювати придорожну смугу цілком зі швидкорослих видів, вона буде виконувати свою функцію захисту дороги, а от для захисту поля, для полозахисної смуги потрібен більш продуманий підхід. Тому ми наполягаємо, що для забезпечення довговічності лісосмуги біоенергетичної доцільно в першому ряду висаджувати горіх або дуб. І він з часом він буде виконувати функцію захисту поля, а функцію забезпечення біоенергетичною сировиною буде виконувати саме ряди, в даному випадку, як на слайді бачите, ряди тополь. Крім того, хочу зазначити, що через надмірну експлуатацію така лісосмуга вона не буде повноцінно виконувати основну функцію захисту довкілля від негативних проявів навколишнього середовища. Тому масове вирощування такої моделі смуги є недоречним, зокрема, в зоні ризикованого землеробства. Наступний слайд, будь ласка. На основі вимог законів України про державну підтримку сільського господарства та про бджільництво розроблено програму розвитку галузі бджільництва, метою якої є досягнення виробництва натурального меду до 120 тисяч тонн. Успішний розвиток бджільництва і його високі продуктивність можливо лише за наявності міцної сталої кормової бази. У районах інтенсивного землеробства, розташованих у степовій і лісостеповій зонах України, сільськогосподарські культури представляють найголовніше і в багатьох випадках єдине джерело медозбору. А додатковим джерелом пергита меду можуть стати деревні види в полозахисних лісових смугах. Наступний слайд. Особливе значення в цьому відношенні мають пізньолітні медоноси – це гледіче і софора, а також ранньовесняні клини і верби. Ранньовесняні медоноси в південно-степових районах можуть забезпечити родини бджіл необхідними запасами меду взагалі на цілий рік. Важливим напрямом співпраці аграріїв та бджолярів може стати європейський досвід укладання договору про строки перебування бджіл на певній культурі та вартість послуг пасічників. Більш детально ми розглядали це питання щодо медопродуктивності полозахисних лісових смуг на попередньому тренінгу, тому зупинятися довго не буду. Наступний слайд, будь ласка. В Україні грибний бізнес є прибутковим як для крупних холдингів, так і для малого бізнесу. Промислове вирощування грибів відбувається переважно в контрольованому середовищі. Водночас є такі види грибів, які культивують лише в симбіозі з деревними рослинами у відкритому ґрунті. Причому мікориза деяких видів грибів не погіршує умови росту дерев, а навпаки сприяє кращому росту і стану деревної рослинності. Полозахисні смуги можуть стати осередком культивування таких лісових грибів, як білий гриб, маслюк звичайний та інших. Ринок України цими видами не насичений, і крім того, у відкритому ґрунті можна культивувати популярніші ітаки та гливу. Успішним інвестиційним проєктом може стати вирощування в полозахисних смугах дороговартісного гриба трюфеля, про що сьогодні нам з власного досвіду розповість пан Олександр Джига. Наступний. Промислова заготівля березового соку в Україні ведеться переважно лісогосподарськими підприємствами, оскільки механічне травмування дерев негативно впливає на їхню життєдіяльність, для підсочування відбирають дерева берези, які плануються вирубувати через 10 і менше років. Для використання для заготівлі соку березового в полозахисних лісових смуг є декілька переваг. Це те, що береза швидко росте, потребує мінімум фінансових витрат
Одне дерево може давати до 60 літрів, і ніша щодо виробництва березового соку, а також продуктів на основі березового соку, є також в Україні доволі такою незайнятою. Наступний слайд. Наступний. Порівняно до берези, клен характеризується вищою регенеративною здатністю та більшою сокопродуктивністю. У зв'язку з цим підсочування клена можна вести протягом 50-70 років успішно, без завдання значної шкоди дереву. І тим паче ця модель, вона є перспективною, оскільки ніша щодо кленового соку заготівлі взагалі в Україні не зайнята. Наступний слайд. За оцінками експертів, ємність українського ринку лікарських рослин складає близько 600 мільйонів гривень на рік. Лікарська рослина сировина використовується для фармацевтичної, косметичної, харчової галузі як в Україні, так і за кордоном. І тому землі під полозахисними лісовими смугами або вирощування лікарських рослин у поєднанні з деревами є рентабельним бізнесом. Зокрема, для комунальних підприємств при об'єднаних територіальних громадах може стати заготівля і переробка лікарської рослини. Є взагалі варіант набуття партнерства з крупними компаніями, які мають стабільний ринок збуту. Хочу навести декілька прикладів. Наприклад, є такий, наприклад, жителі 6 сіл Староушинської об'єднаної територіальної громади Кам'яні-Сподільського району вирощують на присадибних ділянках і збирають у лісах, лісосмугах і на луках лікарські рослини для чаїв і медичних фітопрепаратів. Сировину у них купляють місцеві підприємства. Також кластер з вирощування і переробки лікарської сировини створюють у Долинській об'єднаній територіальній громаді в Івано-Франківській області. Такий же досвід мають у Вінницькій, Хмельницькій областях, тобто поєднання лікарських рослин і полозахисних лісових смуг, а також інших земель, успішно працює навіть при комунальних підприємствах об'єднаних територіальних громад. Вирощування лікарських рослин не потребує великих площ, натомість вимагає чимало ручної праці. Це особливо актуально для самозайнятого сільського населення. І крім того, перевагою є те, що лікарські рослини – це сировина тривалого зберігання. Більш детально про лікарські рослини в полозахисних смугах нам сьогодні розповість кандидат біологічних наук, заступник директора з наукової роботи дослідної станції лікарських рослин Інституту агроекології і природокористування пані Людмила Глущенко. Наступний слайд. Культивування тіневитривалих пряно-ароматичних трав в міжрядях полозахисних лісових смуг також є можливим за аналогією лікарських рослин. В Україні, до речі, має місце дефіцит м'яти, шавлі, кореня солодки, шипшини, фіалки, лаванди. У числі інших рослин, на які існує підвищений попит на ринку, це полин, чабрець, стевія, вербена, материнка. Тобто була б ідея, а земля для впровадження цієї ідеї, для заготівлі як лікарських рослин, так і пряно-ароматичних рослин, може використовуватися під полозахисними лісовими смугами або разом з ними. Наступний слайд, будь ласка. Вздовж лісосмуг, незалежно від конструкції, існує зона депресії, яка простягається до 200 дерев у лісосмузі, з суттєвим пригніченням сільськогосподарських культур. І враховуючи особливості мікрорельєфу, на відстані до 200 від полозахисної лісової смуги доцільно виділяти ділянки для вирощування тіневитривалих сільськогосподарських культур. Звісно, це надзвичайно складно поєднати на одному полі вирощування пшениці і, наприклад, в зоні пригнічення гороху, але згідно з дослідженнями показано, що цей проєкт може бути успішним і можна отримати як високий врожай гороху в зоні пригнічення, яка є зоною пригнічення для пшениці, так і високий врожай пшениці на більш освітлених ділянках.
Для раціонального використання зони депресії можливе створення на цих територіях також ділянок залуження. Вони можуть використовуватися як сінокоси, вони можуть використовуватись для посіву медоносів або лікарських рослин. Наступний слайд, будь ласка. Наступний. Одним із додаткових напрямів роботи фермерів, які мають невеличкі підприємства, є екотуризм. На сьогодні екотуризм дозволяє отримати додатковий прибуток, наприклад, організація рекреаційних зон, проведення екскурсій на фермі, запрошення містян на збір урожаю фруктів, ягід, грибів для відпочинку від тиску мегаполісу. Звісно, пропонувати рекреацію екотуризму лише в полезахисних лісових смуг потрібно мати дуже велику фантазію для того, щоб придумати таку модель, яка буде привабливою. Але якщо, наприклад, є ферма, є якась цікава ділянка, і полезахисні лісові смуги використовувати як додаткове джерело відвідування містянами цих ділянок, то таким чином можна залучати цю модель до додаткового заробітку. І останній. Всебічне обґрунтування добору порід має передбачати вирішення багатьох питань створення ефективних економічно доцільних лісосмуг і базуватися на агролісомеліоративній характеристиці деревних і чагарникових порід. Така характеристика надається шляхом аналізування біологічних, екологічних, лісівничих властивостей полезахисних лісових смуг, а також господарського значення кожного виду. Тобто, що це означає? Що для кожної ділянки, для кожної кліматичної зони, для кожного окремого фермерського господарства потрібно обирати доцільну модель, і кожна модель не є унікальною для використання в усіх без виключення варіантах. Дякую за увагу. Дякую, пані Наталя, за ґрунтовну презентацію. Створення продуктивних полезахисних лісосмуг є дуже важливим як для підвищення їх привабливості для фермерів, так і як важливе джерело фінансування процесу відновлення та створення лісосмуг для громад. Добре, тоді у продовження теми підвищення економічної ефективності лісосмуг я запрошую поділитися досвідом Олександра Джигу, фермера, агроексперта у біоземлеробстві, використанні біопрепаратів і живлення рослин, засновника ферми Sunberry Ukraine. Пан Олександр розповість про можливості вирощування грибів в полезахисних лісових смугах. Пане Олександр, передаю вам слово. Мене звуть Олександр Джига. Я сегодня хочу поделиться с вами опытом выращивания гриба трюфеля, а также рассказать о тех преимуществах, которые дает этот гриб при выращивании в лесонасаждениях и лесозащитных полосах. Вообще, если говорить о развитии микоризных грибов во времена Советского Союза, то как раз юг Украины, благодаря использованию микоризных грибов, массово поддавался засаждению лесовых полос. Потому что ученые пришли к тому, что деревья в таких условиях жестких не выживают без того, чтобы использовать микоризные грибы. Ну и что же такое выращивание трюфеля? Я постараюсь рассказывать очень коротко. В презентации Павло сбросит всем участникам, и вы сможете более так тщательно прочитать и узнать нюансы, которые я пропустил. Что такое трюфель? Это гриб, который симбиотический и живет на корнях деревьев, помогая дереву быстрее расти, развиваться,
Ну, а дерево, в свою очередь, питает его питательными веществами, такими как сахара, витамины, фитогормоны и другие выделения из корней растения. И, ну, если говорить о эволюции трюфеля, как это все начиналось, первое, что это были такие как бы первые пробы в кулинарии, начали еще с древних времен, еще с Месопотамии, использовать трюфель в кулинарии. И его просто собирали где-то в диком виде и не знали, как выращивать. Потом началась эра, когда начали пробовать как-то комбиновать растения вместе с трюфелем и экспериментировать по поводу того, чтобы как-то искусственно заразить деревья трюфелем и потом уже собирать урожай. Это из 1800-х годов. И уже новая эра трюфеля началась с 1960-х годов, ну, с началом новых технологий микроклонального размножения, а также искусственной микоризации в стерильных условиях инвитро. И, ну, четвертая эра, которая до сегодняшнего дня, это уже полностью стерильные условия инвитро, микроклональное размножение как трюфеля, так и растений с одной клетки и получение чистых, генетически чистых, без засорения вирусами, бактериями трюфеля на растениях. Ну, как бы самой такой как передовой страной по выращиванию трюфеля является Франция, Италия и также с некоторых времен и Испания. И это все начиналось из того, что была государственная программа в 1938 году по борьбе с эрозией почвы. И засаживались большие массивы дубом, фундуком и другими растениями. И за счет этого, ну, хотели сохранить природный ландшафт, улучшить экологию, а также решили, а почему бы и не заселить микоризным грибом, чтобы и дереву было лучше, и чтобы потом собирать когда-то еще урожай. Ну и какие же необходимые условия для выращивания трюфеля? Это качественный посадочный материал, микоризированный трюфелем, подбираются деревья под каждый вид, выбор подходящей среды, температурной, анализы почвы и соответствующая агротехника. Ну и первое, что важные элементы, которые необходимо учитывать при выращивании трюфеля, это анализ пригодности территории, насколько там климатические условия, потом высококачественный материал, микоризированный трюфелем, а также выбор вида трюфеля и вида дерева-симбионта, который вам лучше всего подходит. Как уже говорили, что Наталья, что можно использовать разные виды деревьев, такие как дуб, потом фундук, лесной орех, хвойные растения, которые прекрасно взаимодействуют и с трюфелем. И также выбор техники обработки почвы и способа посадки саженцев. Ну, тут нужно сказать то, что при анализе почвы нужно учитывать физические, химические показатели почвы, а также растительность, которая растет на том участке, где вы планируете высаживать деревья с трюфелем, потому что есть виды грибов, которые конфликтируют и с трюфелем. Дальше анализ климата. Для каждого вида трюфеля есть свои условия, которые я, ну, расскажу и покажу дальше. И оценка присутствия трюфелей в этой зоне, потому что у нас есть в природе
черный летний трюфель, который будет негативно влиять, если вы, например, захотите посадить на месте его обитания, например, черный перегорский трюфель. Летний будет его угнетать. Отбор почв, это ясно. Вы обращаетесь в специализированные лаборатории, которые смогут вам по методике отобрать анализы почвы. И такие показатели, как гранулометрический состав, насколько там глины, песка, ила, pH очень важный, насыщенность кальция, доступным и недоступным органическое вещество, а также дополнительно макро-микроэлементы. Это все, ну, как бы, общедоступно и известно. Оптимальный уровень pH, который должен быть для трюфеля, как и для большинства сельскохозяйственных культур, находится в зоне нейтрального или слабощелочного pH от 5,5 до 7,8. И разные виды трюфеля, они требуют разной кислотности. Вот видим борчи, летний трюфель и черный зимний трюфель. Так, дальше, когда мы сделали анализ почвы, мы знаем, какая структура почвы, и можем ее также корректировать. И желательно подбирать почву, которая богата кальцием и имеет активного кальция около 10%. Если такого нет, то мы можем просто предварительно за год рассчитать и внести нужное количество кальция, и, соответственно, тогда, ну, наше дерево и трюфель не будет испытывать недостатка в этом, и мы сбалансируем pH почвы. Также анализируются климатические условия и количество осадков. На графике мы видим, что столбики голубого цвета – это наши осадки, а желтая линия – это потребность дерева и трюфеля в поливе. И тот участок, где у нас показывает пересечение, засуха, нам нужно поливать. И из-за этого я рекомендую, узнав климатические условия, внести коррективы и поставить систему капельного орошения. Это самый оптимальный способ. Или систему дождевания. Дальше. Также сильно влияет на рост трюфеля высота над уровнем моря и растительность, которая там произрастает. Также нужно подбирать по высоте над уровнем моря. Что такое микоризированный саженец? Давайте разберемся. Это дерево, которое симбионт, на корень его подсаживается трюфель. Какие методы есть? Есть разные методы, когда берут просто саженец, который уже микоризирован, это старый метод. От него отрезается кусочек корня уже микоризированного и вносится в стерильный субстрат, где высаживается дерево незараженное. И ставится в теплицу на 5-6 месяцев. И потом после этого делается микроскопия и смотрит агроном или миколог, есть ли там подселение трюфеля. Такой способ, он не очень такой практичный, потому что малое количество приживания трюфеля. Второй способ, это берется уже более новый, берется чистый трюфель, желательно, чтобы он был спелым, более даже переспелым, когда уже споры дошли своей кондиции и готовы к прорастанию. На питательную среду
в чашке Петрия берется кусочек уколом с внутренней стороны трюфеля, высевается и выращивается культура, заставляют прорасти споры. И эти споры вносят в стерильный субстрат прожаренный, высаживается в тот же субстрат дерево хозяин, и также на 6 месяцев потом проверяется. И последний способ, это отбираются уже чистые споры с трюфеля. Они также даются в стерильный субстрат. Берется дерево, саженец, проросток дерева. Повреждается немножко корень, потому что трюфель, он не агрессивный симбионт. Ему нужна ранка для того, чтобы проникнуть и прорасти в корень дерева. И также через 6 месяцев полностью все проверяется. Ну, я не буду останавливаться на этом. Это, в принципе, делают все рассадники. И в зависимости от того, какие саженцы, принимается тот или иной способ размножения и выращивания растений. Что здесь нужно знать? То, что заказав саженцы, вы их не получите, скорее всего, что сразу, потому что есть очереди, а обычно проходит от 6 до 8 месяцев и готовится конкретная партия под человека. Обязательно нужно, чтобы саженцы были сертифицированы, и обычно сертификация в Европейском Союзе проходит как в лаборатории, которая занимается инокуляцией, так и государственный орган, который проверяет также методом случайных отборов наличие и видовой состав микоризы на дереве. Вот таким образом берется корень и видно, как на корнях развивается микориза трюфеля. И у каждого вида трюфеля есть свой характерный рисунок, по которому миколог определяет, какой же это вид. Если нужно, то дополнительно делается генетический анализ. Каждый саженец, который проверен, он получает свой паспорт, такую бирку синюю, на которой должен быть указан номер партии, год выпуска, какого вида трюфель подселен, инокуляция, и вид растения на латинском языке. Так, выбор вида трюфеля и симбиотических растений. Да, есть много видов трюфеля. Я не буду останавливаться на всех. Расскажу только о самых интересных. Это тубер меланоспорум или черный трюфель. Один из самых дорогих видов трюфеля. Его цена стартует от $800 и где-то до 2500 долларов доходит. На аукционах более большие виды, они продаются еще дороже. Также летний трюфель, который у нас встречается в дикой природе и занесен в Красную книгу, их один из способов сохранения его как раз инокуляция и высадка промышленных плантаций трюфеля. Вот эти виды типа брумали, гладкий зимний трюфель, они не так интересны в культивации в нашей зоне. Есть разные виды деревьев, и в зависимости от того, какой у вас климат, вид почвы, есть ли наличие грунтовой влаги снизу, вы выбираете именно тот вид, который вам необходим. Можно также выращивать не только на дубе, не только трюфеля, а и получать также
орехи, и выращивается лещина или фундук, и также можно выращивать хвойные, такие как сосна, и также кустарники, такие как ладанник, горная роза, которые красиво цветут. И также они приманивают разных энтомофагов, нектаром питают и хорошо защищают от ветра. Так, ну, что еще нужно сказать? Нужно также выбрать систему, по которой вы будете выращивать трюфель. Если это насаждения ветрозащитные, то есть разные виды посадки. Но перед тем, как высаживать, нужно подготовить землю. Обычно это идет вспашка, баранование или просто нарезание лунок, если у вас земля уже подготовлена под ваши деревья. Проводится посадка. Обычно ставятся защитные короба, которые не дают траве развиваться, а также защитные сетки, которые не дают повреждать деревья дикими зверями, такими как зайцы, лисы и другие дикие животные. Также нужно подумать о том, как регулировать количество мышей, грызунов. Соответственно, высыпается биологический агент, мышиный тиф, и за счет этого регулируется популяция мышей. Модели посадки саженцев с трюфелями. Есть вот самая простая модель, которая уже тысячи лет себя показывает стабильно, хотя не дает очень больших урожаев по трюфелю. Это модель лесовосстановления, которая отлично подойдет под защитные лесополосы. Тут я не буду перечислять все за и против. Потом естественная модель. Дальше агробиокультура, фруктовый сад, это более интенсивная, которая применяется и по сегодня в хозяйствах. А также интегрированная система, которая считается самой лучшей. Тут применяется капельное орошение, а также возделывается приствольный круг. Вот так это выглядит. Так, каждый выбирает ту модель, которая подходит конкретно под его условия. По ценам трюфеля, средние рыночные цены оптовые, без доставки, это в Италии, их же можно применить и в Украине, потому что практически рынок отрегулирован. И если брать магнатум, это белый итальянский трюфель, он стоит от 1000 до 2000 евро за килограмм. Черный меланоспорум трюфель, который от 350 до 800 евро за килограмм, это оптовые цены. Дальше борчи, который не очень интересный, авестивиум от 50 до 80 евро за килограмм, это черный летний трюфель, который у нас в Красной книге, и его только для того, чтобы восстановить этот вид, использует. Конечно, в наших украинских ресторанах вам подадут, скорее всего, черный бургундский трюфель унцинатум, который продадут, скорее всего, от 1000 до 1500 евро за килограмм. Также есть колебания цены. Каждый год цена может меняться в ту или другую сторону. Вот, например, засуха, которая произошла по всей Европе, она повлияла на то, что, например, в Болгарии мои друзья, которые занимаются скупкой там трюфеля, они
вывезли только 20 тонн трюфеля, когда в другие года они вывозили около 100 тонн. И, соответственно, это повлияло и на цену трюфеля в этом году, что она поднялась. Ну, также хотелось бы перейти все-таки рассказать, так как времени мало, рассказать про те затраты, которые на посадку. Вот вы видите на саженцы, на посадку и общее количество от 7 до 14 тысяч евро на гектар для полной закладки и с капельным орошением, оградами, посадкой, ну, всем, если считать, то 14 тысяч евро в гектар. Ну, также есть затраты, которые идут каждый год, ежегодные, такие как обрезка деревьев, обработка, сенокос и орошение. Так, ну и средний доход от каждого вида трюфеля здесь показан. Ну и лучше всего изучать трюфель, начиная из того аромата, который трюфель дарит при его употреблении. И я всем желаю, чтобы на новогодние или рождественские праздники вы попробовали трюфель. Ну, по Украине, что я хочу сказать, Украина раньше экспортировала около 100 тонн трюфеля еще в дореволюционные времена, до 1914 года, только в Пруссию это официально. Также салат оливье, если брать, это тоже салат, который изначально был придуман как салат с трюфелем. Вот так выглядят споры трюфеля бургундского. Вот как раз ну, показано, насколько микориза влияет на рост. В этом слайде как раз видно дуб. Да, и шестилетний дуб, который не микоризирован с правой стороны и который микоризирован с левой стороны. Разница ну, очень большая. Также ну, микоризу используют широко для выращивания овощных культур и других культур. Вот так выглядят разные виды трюфеля, их название на итальянском. Вот мы видим схему природного переноса трюфеля с одного места в другое, когда трюфель он имеет афродизиаки, разные полезные макроэлементы, и за счет этого он приманивает кабанов, медведей, потом косуль, лосей, и они его кушая, потом разносят споры по другим окрестностям. И если брать старые плантации, где был высажен еще помещиками черный бургундский трюфель, может быть даже, что старая плантация не сохранилась, но за счет того, что дикие животные переносили его в соседние леса, лесополосы, он остается там. Вот это цикл, да, там мышка, белка может съесть, потом с экскрементами споры трюфеля попадают на корень, прорастают и воспроизводится опять плодовое тело. Ну, если брать на территории Украины, трюфель начали культивировать еще во времена Петра I, и уже в 812 году выпущена первая книга по выращиванию трюфеля. Трюфель, кстати, раньше считали родственником шампиньону. Наверное, из-за того, что тогда было модно все французское, и так как и шампиньоны пришли, и они очень ценились в те времена, их считали родственниками. И собирали не только вот собаками, как на фото, свиньями собирали. Конечно, свинья это неудобно очень собирать. Почему? Потому что она большая,
ну, она очень быстро, ну, очень тяжело ей ходить, и она устает быстро. Из-за этого лучше всего с собакой. Но интересный факт, что был выпущен законный акт, который запрещал сбор трюфеля с медведями. Даже такое практиковали. Брали медвежат и дрессировали их на то, чтобы они собирали трюфель. Но медвежата вырастали, и бывало такое, что задирали своих хозяев. Из-за этого был закон выпущен, что запрещает. Вот таким образом обычно выглядит плантация черного бургундского трюфеля. Есть также опыт выращивания красного пеканового трюфеля, который растет на орехоплодных культурах, таких как грецкий орех и орех пекан. И вот такие агрегаты используют для того, чтобы заразить крупные деревья, хотя это не очень эффективно. Также есть степные трюфеля, которые часто путают с настоящими трюфелями. И вот приблизительная экономика по трюфелю. Презентацию вы получите. Приглашаю к нам на трюфельную охоту. Уже, к сожалению, в этом году сезон закончился. Вам желаю всего самого лучшего и готов ответить на ваши вопросы. Дякую, пане Олександре, за ознайомлення з можливостями ведення прибуткового бізнесу у лісосмугах. Варто згадати, що мікориза може покращувати живлення дерев, прискорює їх ріст та сприяє адаптації до екстремальних умов довкілля. Тому вирощування грибів у лісосмугах має подвійну користь. Ходимо зараз до наступної презентації сьогоднішнього тренінгу, яку буде також присвячено можливості отримання додаткової економічної вигоди від лісосмуг. Про лікарські рослини, перспективні для вирощування в лісосмугах, розповість Людмила Глущенко, кандидат біологічних наук, заступник директора з наукової роботи дослідної станції лікарських рослин Інституту агроекології і природокористування НААН. Пані Людмило, передаю вам слово. Сьогодні ми поговоримо з вами про лікарські рослини. І в першу чергу хочу сказати про те, що лікарські рослини – це також ті рослини, які вирощувалися людьми дуже давно, використовувалися, вирощувалися. І в першу чергу вирощувалися на присадибних ділянках, в лісосмуглах, біля будинків. І лікарські рослини відрізняються тим, що вони досить різноманітні і мають величезний потенціал. Україна завжди була традиційною державою, яка не тільки вирощувала лікарську рослинну сировину для своїх потреб, але разом з тим це був серйозна стаття в надходження валюти, як за царського режиму, так і за радянських часів, а також і в період незалежної України. Щоб довести перспективність вирощування лікарських рослин, про які говорили і попередні доповідачі, наприклад, що деякі громади і фермерські господарства, об'єднання селян займаються цим вирощуванням лікарських рослин, хочу нагадати, що для лікарських рослин, особливо зараз, коли в нас панує така, знаєте, дещо фобія по відношенню до захворювань, особливо інфекційних захворювань. Ми намагаємося знайти такі підстави для того, щоб зміцнити своє здоров'я. І коли ми бажаємо одне одному добра і прибутків, добробуту, ми завжди бажаємо доброго, міцного здоров'я. У всьому світі зростає інтерес до такого бренду, як екологічність, безпечність, натуральність. І зростає, відповідно, і попит на натуральні продукти харчування, натуральну косметику, лікувальні засоби, парфумерні засоби, засоби екогігієни для забезпечення, скажімо, більшої натуральності цих продуктів і забезпечення їх
доступності. Такі товари, звичайно, більш близькі природі людини, але разом з тим попит породжує ціну, ціна переростає у дефіцит, і тому для випуску цих продуктів необхідна сировина. Дуже часто у нас лікарські рослини і лікарська рослинна сировина асоціюються з такою, знаєте, пастеральною картинкою, коли ми бачимо там пастушок, які збирають лікарську рослинну сировину в кошечки, плетуть з них віночки. Звичайно, що такі речі, вони давно не відповідають дійсності, і сьогодні лікарське рослинництво – це серйозна галузь у багатьох країнах світу, і вже згадано Болгарію, яка і Польща, наша сусідка, яка зараз приділяють значну увагу вирощуванню саме цих видів рослин, які дають нам фітосировину. В чому ж така незаперечна перевага фітопрепаратів, чому ми так відносимося до них, скажімо, поблажливіше, ніж до серйозних фармацевтичних розробок синтетичного характеру? В першу чергу це ефективність і відносна безпечність. Що цікаво, що відносна обмеженість побічних дій, можливість раціонального поєднання між собою синтетичними препаратами. Ну і, звичайно, це цільова доступність та традиції. Якщо говорити про перспективи вирощування і перспективи бізнесу в цій царині, то варто сказати про те, що за багатьма показниками, які опубліковані у серйозних аналітичних виданнях, лікарський попит на лікарські рослини та продукти з їх виготовлення на їх основі стрімко зростає, і продовжується ця тенденція продовжуваного зростання відображена на цьому слайді. Ми можемо бачити, що темпи зростання значні, і якщо у когось виникне бажання працювати в цій галузі, то, звичайно, конкуренції тут сподіватися не варто, на конкуренцію. Але переваги є, переваги незаповнений ринковий діапазон, діапазон цін значно широкий, ми про це пізніше поговоримо, але перешкодою може бути зміна кліматичних зон, зміщення зон, особливо це характерно для південних регіонів, коли темпи посухи і часті весняні посухи можуть завдати серйозних збитків фермерам, які вирощують традиційні культури – зернові, овочеві, баштанні культури. І зараз набуває популярності пошук серед фермерських господарств, особливо невеликих фермерських господарств, пошук так званих нішевих культур, які б могли забезпечити невеликі господарства конкурентно спроможністю по відношенню до великих сільськогосподарських товаровиробників. Крім того, лікарські рослини, як джерело сировини, це не тільки трав'яністі рослини, однорічники, багаторічники, це і дерева, і кущі, про які вже сьогодні згадували. Це теж саме липа, дуб. Я хочу сьогодні звернути вашу увагу на деякі види перспективних дерев та кущів, які б можна було використати в якості ущільнювачів при реконструкції лісових смуг, але також полозахисних смуг. І не тільки полозахисних смуг, але і неугідді, які часто використовуються фермерськими господарствами, як пасовища та сінокоси, які б можна було використовуватися паралельно і як території
потенційного отримання лікарської рослинної сировини та додаткового прибутку для фермерських господарств. І першим із списку лікарських рослин, перспективних для використання в такій якості, я би рекомендувала глід. Справа в тому, що, як ви бачите на карті, глід широко поширений в Україні, і у флорі України таких видів нараховується близько 30. Але це тільки види природної флори України. Разом з тим, в Україні значного поширення набули види американського походження, які вирощуються і задля естетичного задоволення, і для отримання крупних, смачних плодів. Глід, як лікарська рослина, може виступати джерелом отримання двох видів сировини – це квіти, значить гльоду, а також плоди. Найбільш поширеним є глід криваво-червоний, а також глід там одно-тичинковий і кривочашечковий, тобто їх багато, які є фармакопейними, тобто їхня сировина є стандартизована для фармацевтичної промисловості. Розмножується ця рослина і насінням, і кореневими паростками, і щепленням, і зеленими живцями. Цвіте і плодоносить, починаючи із семирічного віку. З кожного року можна заготовлювати лікарську рослину сировину, і плоди, і квіти. А от тих фермерів, які працюють на довгострокових засадах, я б хотіла особливо звернути увагу на цю рослину, так як продуктивний період цієї рослини 200-300 років. Тобто ця рослина досить довговічна і може використовуватися досить тривалий період. Тобто працює і на внуків, і на правнуків. Цікавим є й те, що ця рослина може зростати на неугіддях, по схилах балок, яїв. Нею можна ущільнювати, як я вже говорила, посадки великомірних дерев, таких як клен, дуб, липа, про які вже сьогодні тут згадували. Ну, тут можна познайомитися із тим, як можна отримати сировину, який вихід сировини. А також звертаю увагу, що є значний сортовий ресурс цього виду, крім названих видів, ще є сортові відмінності, і кожен з них має свої переваги і по місту цукрів, і по місту біологічно активних речовин. Тому ця рослина заслуговує на увагу ще й тому, що вона досить посухостійка, соли витривала і може вирощуватися на півдні України. Наступним видом, яким теж за поширенням на території України можна зробити висновок, що рослина досить посухотривала, витривала і соли витривала, це шипшина. В Україні теж величезна різноманітність, близько 88 видів, які не зовсім визнаються самостійними, але різняться морфологічно, анатомічно і по вмісту біологічно активних речовин. Культивують і в Західній, і Північній Європі, в Сполучених Штатах Америки. В Україні і в Російській Федерації також є, були спроби вирощувати цю рослину. Є також різноманітні форми, які мають обмежену кількість колючок або взагалі безколючкові форми. Розмножується насінням, живцями, щепленням. Цвіти плодоносить протягом 30-50 років. І перші урожаї починає давати із 2-3 річного віку. Цікавим є й те, що збір плодів можна проводити протягом кожного року, протягом усього життя рослини. Дещо продуктивність змінюється, але це компенсується тим, що рослина самоомоложується. Як і глід, так і шипшина, вони добре формуються, тобто
можна сформувати зручні для обробки кущі, які дадуть змогу збирати цю сировину, і за теж ціни орієнтовні на сировину і на садивний матеріал можна подивитися. Звичайно, відразу велику кількість садивного матеріалу наші розсадники забезпечити не зможуть, але за попереднім договором чи за попередніми домовленостями ці сіянці, саджанці можна отримати. Особливої уваги останній період заслуговує і бузина чорна. Ця рослина відома нам із фольклору, зокрема, як часто говорять на городі бузина в Києві, дядько хотів, коли хочуть сказати про те, що господиня не досить гарно веде догляд за своїм городом. Так от, сьогодні популярність бузини в країнах Західної Європи надзвичайно виросла, як і в всьому світі, тому що до складу ягід бузини входять дуже цінні мікроелементи, а також антиоксиданти, які набули сьогодні надзвичайної популярності. І вони додаються не тільки в їжу і в біологічно активні добавки, але і до різноманітних напоїв і комплексних препаратів, які, скажімо, зміцнюють здоров'я і підвищують імунітет. Ця рослина відома здавна як лікарська, також служить джерелом отримання двох видів сировини. Це квіти, які зображені на цій світлині, а також плоди. Розмножиться насінням, живцями, відсадками. Цвіте і плодоносить починає з 2-3-річного віку, продуктивний період складає до 30 років. Відновлення після зготівлі триває один рік, тобто щороку можна збирати і квіти, і плоди. Добре піддається обрізуванні, і ця рослина дуже тіневитривала і може бути виступати в ролі ущільнювача і підлізка при формуванні щільних полозахисних смуг. На світлині тут можете побачити вимоги до температури висушування лікарської рослини сировини, а також вихід сировини. Якщо говорити про саджанці, то мінімальна ціна до 10 гривень і максимальна до 100 гривень. Це якщо говоримо ми про якісь декоративні форми, а також високопродуктивні форми іноземної селекційної роботи. Орієнтовна ринкова вартість сировини теж зображена в цій світлині. Серед видів, які б могли бути також розглянуті фермерськими господарствами для вирощування, можна назвати аронію чорноплідну або горобину чорноплідну, а також обліпиху, можна назвати калину, ну це якщо десь понижені ділянки є, а також горобину, звичайно, або червону, барбарис, сікурінегу напівкущову. Тобто в кожному конкретному випадку, в кожному конкретному фермерському господарстві під його ґрунтові умови, кліматичні умови, ступінь засміченості лісової смуги, можна буде з'ясувати і підібрати той асортимент, який буде для нього найбільш придатним. Але більш ретельну увагу хотілося приділити, звичайно, тим видам, які вирощуються, це багаторічники і однорічники лікарські рослини. Зокрема, це гісоп лікарський, ця рослина відноситься до ефіроолійних, належить до ефіроолійних, пряно-ароматичних рослин, стандартизують сировину за вмістом ефірної олії. В Україні є і адаптовані технології, і значний сортовий ресурс, який відрізняється вмістом як біологічно активних речовин, так і забарвленням квіток. Вони є білими, рожевими, темно-синіми, фіолетовими і так далі.
Якщо говорити про перспективи вирощування, як вже зазначалося, це може бути виступати і в ролі пряно-ароматичної фіроліної сировини, а також як добрий медонос. Якщо медонос розглядати гісоп як медонос, то можна сказати, що цей медопродуктивність в залежності від погодних кліматичних умов може складати від 90 до 400 кілограмів з гектару. І ця рослина може бути приваблювати комах на посіви сільськогосподарських культур. Орієнтовна вартість сировини, а також орієнтовна вартість насіння теж зображена на цій світлині, як і основні елементи технологічного процесу вирощування. Звичайно, в затінених ділянках ця рослина буде рости гірше, але помірне затінення або напівтінь витримувати зможе. Цікавим видом лікарських рослин, який досить посухостійкий, це собач-кропива п'ятидолопотева або пустирник російською мовою. Ця рослина вирощується як багаторічна культура, розмножується насінням. Нормативні вимоги до якості зображені – це сума флавоноїдів, які елементи технології тут вказані. Але дуже б хотілося звернути увагу на те, що це також рослина розглядається як дуже потужний медонос. Він може давати взяток навіть за умов посухи, і медопродуктивність його залежить, звичайно, від і погодних умов, і умов освітлення, але до 300 кілограм з гектару ця рослина дає меду. Орієнтовна ринкова вартість сировини незначна, близько 30-40 гривень, але урожайність десь близько 7 тонн з гектара при належному догляді. Існує така, знаєте, собі ідея про те, що лікарські рослини – це переважно, як кажуть, бур'яни, які, власне, потребують мінімум догляду і дають максимум прибутку. Це зовсім хибна думка, і я хочу застерегти тих, хто притримується такої думки про те, що будь-яка рослина, якщо ви хочете отримати максимальний прибуток, потребує максимального залучення засобів для догляду, для правильного підтримання цієї рослини в тих умовах, і тільки за оптимальних умов вона надасть вам ті переваги, які ви від неї очікуєте, і в урожайній, і в виході сировини, і в якості тієї сировини, яка буде отримана. Ну, звичайно, дуже популярно останнім часом є ехінацея пурпурова, зокрема, це як імуностимулятор, імуномодулятор вирощується рослина. Використовується, знову ж таки, є джерелом отримання двох видів сировини – це трава і корені. Культивують як багаторічну рослину. Хочу зазначити, що всі багаторічні рослини, які ми до цього розглядали, це і соп, і собача кропива, та, в принципі, ехінацея, рослини можуть використовувати ці посіви декілька років. 3-4, навіть 7 років можна використовувати насадження таким чином. Раз вклавши у плантацію, ми отримуємо якісь, скажімо, привіденції, якісь прибутки протягом тривалого періоду. В Україні є адаптовані технології і значний сортовий ресурс. Можна познайомитися із сортовим ресурсом на полігонах сортового ресурсу лікарських рослин, які знаходяться в Київській, Полтавській області, а також на сайтах і знайти відповідну цінову політику. Проте орієнтовна ринкова вартість сировини трави – це 40-60 гривень і корінів 120-150 гривень за кілограм. Це в цінах 2020 року, але рік від року ціни, звичайно, міняються, від цього залежить і попит,
на насіння і сировину, і значне коливання залежить від імпортування сировини і експортування. Наступний вид, який би хотіла познайомити, теж досить посухостійкий, соловитривалий, це шавля лікарська, яка до недавнього часу вважалася виключно південним видом. На сьогоднішній день цей вид вирощується уже і в Київській області, де є стабільні урожаї аптечного листа. На першому році вегетації ця рослина здатна давати до 2 тонн з гектару листя, а на другому і послідуючих роках 3-4 тонни. Термін експлуатації плантації 3-4 роки. Вміст ефірної олії у листі за вимогами фармакопей майже всього світу повинен бути не меншим за 1.5%. В Україні є адаптовані технології і сортовий ресурс. Є значний досвід вирощування цієї рослини, як на півдні України, так і в центральній частині. Набуває популярності цей вид і в північних регіонах нашої країни в зв'язку із змінами клімату, звичайно. Наступний вид, з яким би хотілося познайомити вас, це чебрець звичайний. Чебрець звичайний, також багаторічна рослина, культивують її як ефіроліну, пряно-смакову, ну і, звичайно, лікарську. Розмножується переважно насінням. Як і попередній вид, шавля лікарська, стандартизується сировина за вмістом ефіроолії. Звичайно, цей вид витримує затінення, але, як і шавля лікарська, потребує все-таки більшого освітлення, принаймні на перших етапах вирощування. Норми висіву і основні елементи технології ви можете побачити на цій світлині. І хочу сказати, що як і попередній вид, так і чебрець звичайний теж є досить хорошим медоносом, де є дуже ароматний мед. І за свідченням Інституту бджільництва, а також його філії, яка розміщується в місті Гадяч Полтавської області, які ми проводили спільно з ними, монофльорні меди відрізняються особливим кольором, ароматом, особливою структурою, а також для них характерно те, що вони мають ті ж самі лікувальні властивості, що і сировина лікарських рослин. Тому вирощування цих культур не тільки як лікарської рослини сировини, а вирощування їх як медоносних рослин дасть також свої такі особливі переваги. Якщо говорити про лікарські рослини, варто згадати і про таку рослину, як материнка звичайна. Її культивують в усьому світі як багаторічну лікарську ефіроліну культуру, а також як прямо смакову рослину під назвою орігано. Розмножується виключно насінням, збирають сировину на початку цвітіння. За нормативними вимогами сировина, надземна частина або трава материнки має містити не менше 2% ефірної олії. В Україні на даний момент є і адаптовані технології, і сортовий ресурс. До речі, сортовий ресурс різниця. Так як є сорти материнки, які призначені як для харчового використання, на отримання зеленої, значить, такої харчосмакової продукції, а також є лікарське призначення, яка спрямована на отримання лікарської рослинної сировини. Звичайно, там ароматика зовсім різна у цих рослин, і тому, якщо хтось зацікавиться саме цим видом, треба буде саме в сортовому ресурсі підібрати ті види, які в подальшому ви плануєте використовувати.
Варто зазначити, що термін експлуатації плантації тут 7 і більше років. Тобто раз заклавши цю плантацію, можна буде її експлуатувати досить тривалий період і отримувати хорошу сировину. Рослина, звичайно, цікава ще в тому плані, що витримує досить значне затінення. Може вирощуватися як в межах лісової смуги, до моменту формування, до моменту змикання крон, а також в зоні при лісовій смузі, де постійне бічне затінення. Медопродуктивність близько 100 кілограмів. Бджоли дуже активно відвідують. Варто зазначити, що при культивуванні цих рослин, згаданих мною, багаторічників, можливе при нормальному догляді, при оптимальних умовах зростання, можливе відростання рослин після першого укосу. І тоді восени спостерігається друге цвітіння, повторне цвітіння, яке забезпечує харчову, тобто базу для бджіл у другій половині літа або восени. Ну і, звичайно, надзвичайно популярна рослина, як в Україні, у нас в Україні, так і в всьому світі, це ромашка лікарська або хамоміла відрана. Ромашка лікарська культивується в нашій країні дуже давно. І це рослина, яка зображена навіть на логотипі нашої установи дослідної станції лікарських рослин, яка заснована ще у 1916 році і успішно вже відсвяткувала свій сторічний ювілей, скоро будемо 105 років святкувати. В Україні є технології різноманітні, які адаптовані до різних ґрунтово-кліматичних зон України, а також є сорти, зокрема сорт селекції дослідної станції лікарських рослин «Перлина лісостепу», який містить значну кількість ефірної олії, а також має вміст хамазулену, який забарвлює ефірну олію ці ромашки в синій колір. Звичайно, ця рослина досить любить освітлення, і вирощувати в лісосмузі її буде надзвичайно складно, але от при лісових смугах або на неугіддях ця рослина зростати могла. Її основні характеристики зображені на цій світлині, можна познайомитися і дякую всім за увагу. Дякую, пані Людмило, за презентацію і акцент на тому, що лікарські рослини можуть відігравати численні функції у лісосмугах. Забезпечуючи додатково до лікарської сировини функцію пригнічення бур'яну у міжляддях молодих дерев, отримання цінного меду, приваблення корисних тварин для біологічного контролю шкідників та, власне, виконання бар'єрної функції лісосмуги, лікарські рослини є гарним прикладом підбору багатофункційних рослин для лісосмуг. Наразі у нас є питання до переднього доповідача, пана Олександра, де саме в Україні можна придбати, чи є така можливість в Україні придбати велику кількість мікоризованих горіхоплідних дерев? Так, ну, велику кількість в Україні, на жаль, на сьогоднішній день не можна придбати. Ну, якщо говорити про те, яким шляхом ми рухаємося, ми частину того матеріалу, який збираємо ще, ну, які залишили нам наші предки, частину мікоризуємо свої дерева, а більшу частину все-таки замовляємо із Європи. Іспанія, ну, один з найбільших розсадників, зараз Іспанія є лідером по вирощуванню трюфеля в промислових масштабах. І, відповідно, там є українець Роман Жолобко, який вже 25 років очолює одне з найбільших переробних підприємств по трюфелю.
І він нам допомагає також із завозом посадкового матеріалу в Україну. Ну і як я говорив, що потрібно зазвичай в Європі замовляти за 6-8 місяців із-за того, що вони роблять конкретно під клієнта. І якщо у них якісь запаси є, зазвичай вони продають там на місці ці саджанці. Дякую, пане Олександре. І завершальну презентацію сьогоднішньої секції я запрошую провести пана Василя Юхновського, доктора сільськогосподарських наук, професора кафедри відтворення лісів та лісових меліорацій Навчально-наукового інституту лісового і садово-паркового господарства. Пан Василь розповість про перспективи розвитку агролісівництва в Україні. Пане Василю, передаю вам слово. Так, шановні учасники польової школи фермера, мені надзвичайно приємно брати участь у цьому семінарі, оскільки я 40 років практично віддав життя свого полезахисного лісорозведенню, і тому така увага до полезахисних лісових смуг з сторони вашої, з сторони ФАО, можна тільки вітати, і я хочу сказати, що прогрес буде у полезахисному лісорозведенні. Але я хотів би розказати про більш широку проблему, про проблему, яка пов'язана із екологізацією землекористування за рахунок нового оптимального планування агролісгосподарів. Ці проблеми були підняті ще раніше на Генеральній асамблеї ООН і в 1997 році, 2002 році і так далі. І вирішення цього завдання провідну роль відіграє агролісомеліорація і агролісівництво. Агролісівництво – це абсолютно нова форма господарювання, про яку ми зараз будемо говорити трошки далі. Але я хочу сказати, що існує Європейська ландшафтна конвенція, яка, до речі, і також ратифікована Україною, щодо лісів. Там розвиваються такі програми, як ліси і біоразноманіття, зміни клімату, ліси і люди, грунти і так далі. І в тому плані стосовно лісового аспекту є європейський контекст – ліси та рідколісся як частина ландшафту. Ну, у нас лісівники називаються розсіяне лісівництво, ми називаємо ще полезахисне лісорозведення, тобто частину раніше так називалося. Тобто ви бачите, що оці острівні або рідколісся, воно надзвичайно виграє екологічну, економічну і соціальну функцію, і воно може бути як і збалансований розвиток, екологізація територіального планування та землекористування, і ліс як стратегічний навіть елемент ландшафту, про що ми бачимо зараз ситуацію на сході України. Існують різні планувальні підходи для різних типів ландшафтів. Якщо ми беремо урбанізовані ландшафти, то це міські та громадські рідколісся, яку акцент роблять це на дизайн, а також на рекреаційні особливості цих масивів, які розміщаються на територіях. Якщо ми беремо ліси на пагорбах, тут вже більше-менше протерозійне облаштування території має бути, теж з акцентами на рекреацію і на інші екологічні вигоди. Існують і інші змішані сільські ландшафти і так далі. А тепер безпосередньо переходимо до агролісівництва. Що це? Агролісівництво – це відносно новий напрямок господарювання, який поєднує в собі одночасне вирощування на тій же ділянці, як дерев, так і сільськогосподарських культур, або ще тваринництва. Тобто агролісівництво – це різноманітніша, продуктивніша, процвітаюча, стійка система землекористування. І тому зараз всі фермери в Європі, фермери Євросоюзу, переходять на ось таку змішану форму господарювання. Не тільки традиційне агрокористування, землекористування, а з використанням деревних тих порід. Існують декілька видів, тобто чотири види, ще є п'яте агролісівництво. Це орнолісове землекористування. Подивіться уважно на цей слайд зверху. Тут у міжряддях алейних, тобто
високорослих, швидкоростучих дерев, це тополь, як правило, які на біомасу використовуються, або цінні плодові порози, горіхи, черешні і так далі. Через певну відстань, наприклад, 15, 20, 25 метрів, в залежності від того, як проход транспорту, вирощують сільськогосподарські культури. Тобто ми тут маємо дві вигоди – і деревину, плоди, технічну сировину можемо використовувати, а також і під захистом цих оленей мати іншу аграрну продукцію. Ну, лісові пасовища, само собою, і мають функцію. Тут йде мова далі про третій вид, це вітроломні смуги або лісові смуги. Називається по-англійськи windbreaks або shelterbelts. Це наші полезахисні лісові смуги, які в нас є дуже широко. Тобто Україна має такий двохстолітній досвід вирощування полезахисних лісових смуг. Ми можемо поділитися з їхніми. Я хотів би сказати, що там полезахисні лісові смуги трошки відрізняються від наших, тому що вони одно- або двохрядні, більше немає з метою економії землі. Тобто там немає тих елементів біогеоценозу, які є в наших полезахисних лісових смугах, де всі компоненти лісу. І лісова підстилка, і лісова фауна, там є і підлісок, підріж, тобто і так далі. Лісове фермерство теж окремі види агролісівництва. Я хотів би далі сказати коротко про досвід, який мають країни Євросоюзу у застосуванні цієї надзвичайно великої форми господарювання, це агролісівництво. Бачите, Великобританія, форма лісове агролісівництво, вирощування, наприклад, різних зернових міжрядя тополів, певні провінції, нижче орнолісові системи Великобританії, врожай між алеями також. Це фруктові дерева, яблуні, груші та сливи. Тут картоплю вирощують і інші. Ось Великобританія знову ж на інших фермах вирощують також яблуні, потім ліщину, тобто оріхові породи, інші для того, щоб мати і врожай підвищених сільськогосподарських культур, а також і продукти побічного користування. Знову ж таки, ви бачите інші слайди, я вам цю презентацію залишу в стіну. Є певні форми лісові системи застосування живоплотів і дерев. Ви бачите, кукуруза вирощується між горіховими алеями. Яблуні для виробництва соку, також полуницею чергуються. Орна цілозміна – це центральна Швейцарія. В Німеччині дуже поширений досвід. Тут різні є міжолення вирощування культур в провінції Форст, це північна Німеччина. Використовують також деревні породи для енергетичних потреб, це тополі, верби або акації різних видів. Ну, а між ними, звичайно, сільськогосподарські культури. Ось приклади вирощування енергетичних культур. Ну, також із тваринництвом. Тобто тут і свині можуть бути, і кури в верболозах. Ось такий вільний вигул. Вільний вигул, він дуже корисний, тому що тут, окрім того, що ми продукти маємо скормлювання, ми маємо вітамінні добавки різні і так далі. От оранка між рядами оріха, це Франція вже, лаванду вирощують також. Між рябиною, тобто Scorpus domestica, вирощують виноград, люцерну і так далі. От я хотів би більш детально зупинитися на бройлери, які мають вільний вигул. І ось Великобританія, наприклад, оці продукція від цих курей в 2-3 рази в супермаркеті перевищує вартість тих яєць, які ми отримуємо в інкубаторах. Також в Нідерландах, наприклад, теж пасовищні системи, це кози,
потім півці. Я хочу сказати, що на 10-15% продуктивність тваринництва збільшується, а також збільшується і якість шерсті за рахунок тих вітамінів, які є. В Португалії, подивіться уважно, автохтонна позиція порода кіз називається серпентина. В міжряддях, точніше, в саванному ландшафті Quercus rotundifolia, тобто це дуб такий. Ну і в Португалії. І я хотів би більш детально зупинитися на Іспанії. Ви розумієте, країна така, як Україна по площі, приблизно, навіть чуть-чуть менше, скалисті землі, чорноземів тут мало. І як агросімейство піднімає економіку цієї країни? 2,3 мільйона гектарів так званих дехеза. Дехеза – це саванний тип ландшафту, ви бачите, Quercus iberica, тобто Quercus ilia, тобто дуб-проповідь такий, який є. У нас була, наприклад, презентація одного акціонера, який приїжджав сюди. Так вони отримують ось що. По-перше, агрономія, от бачите, це тваринництво, буйволи, а також певна порода свиней такі є. Потім біорізноманіття лісове, пробку вирощують дуб. Ну, звичайно, паливні потреби, а також вугілля роблять без доступу до кисню. Ну, а саме головне, ну, не говорю вже про гриби, там продукти іншого побічного, ягоди, продукти такого побічного користування. Саме головний продукт вони мають від туризму. Тобто в кожному селі є певні маршрути розроблені, готель і такі прибутки вони є. Дехеза також поширена і в Італії, трошки меншому кількість, але теж є в Італії, в Португалії агросівництво має своє місце. В Греції описано біля 40 лісопасовищних і лісоорних систем. Тут є оріхи, миндаль, шовковиця, оливка, ріжкове дерево, фігове дерево. І між ними вирощують знову ж таки різні злаки, потім культури пропашного існування і так далі. От в Румунії є більш ніж віковічні оці пасовища в Трансильванії, дуб, і там знову ж таки ферми. Таким чином, не підсумовуючи все це, що можна багато було б ще показувати про досвід, але підсумовуючи все це, ми маємо такі вигоди від агросівництва. Це, перш за все, раціональне управління сільськогосподарськими землями. Ми маємо конкурентну спроможність. Наприклад, якщо клімат посушливий дуже, і ми втрачаємо врожай зернових, то ми можемо компенсувати це деревною продукцією. Ну, а далі ми, це енергетична безпека, це сільський економічний розвиток, екопозови, які зараз дуже поширені і мають певну ціну. Ну, звичайно, прихисток живої природи. От є така Європейська федерація агролісівництва, членом якої ми є, Україна теж є, то вони планують, що до 2025 року 50% фермерів будуть застосовувати системи агролісівництва. Оце наш проект, який ми мали із цією організацією, де 20 країн було залучено. Він, правда, не пройшов, але тут є певна схема від традиційних вирощувань, землекористування, як ми переходимо до таких змішаних систем. Ну, агросінництво, хочу сказати, що у нас поєднується ще із такою проблемою, вірніше, яку піднімають аграрії, це органічне виробництво. Є унікальна ферма в нас, органічна агроекологія, це в Полтавській області, герой соціалістичної праці ще бувший, Антонець, правда, він зараз не керує, його нащадки там керують цією фермою, але під захистом полезахисних лісових смуг вирощують вони стабільні врожаї і здорові врожаї. Тобто конкурентоздатну продукцію органічного землеробства.
Я хочу сказати, тепер більш переходимо до проєкту провадження екзотоксинства у нас. От нас ми проводили це у Малинському лісовому коледжу, дослідному господарству Малинського лісового коледжу. Там 220 гектарів, вони мають земель, вони чередуються Сиполійський район, схема розміщення дослідних ділянок тут є на плані. Це директор коледжу справа, аспірантка, ну і керівник цього проєкту я з правої сторони. Значить, що там вирощуємо? Ми в цьому році посадили там горіх грецький та чорний, лаванду між культурами. За такою схемою я не буду тут детально описувати, ви побачите її. Це візуалізація, можна подивитися, як воно виглядає і буде виглядати у просторі. Схеми ділянок, схеми розміщення оріхів тут є, схеми, ну це ділянка, нумерація іде, тут і енергетичні культури, тобто тополя енергетична, в міжряддях цієї тополі різні культури сільськогосподарські. Також вирощується, окрім сільськогосподарської культури, трави різні. Вони мають також, ми заклали таку експериментальну діляночку, тополя енергетична із 18 культиварів, які взяли із нашого розсадника, розсадника нашого університету. Ось тут є різні культивари, це тільки перший рік, вони тільки поки що приживаються. Також кормова складова, це ліщина ведмежа, тобто фундук так званий, там є багато сортів його, і ліщина звичайна, теж оця вся діляночка, вона відведена під це. Ще не мали змоги посадити в цьому році, тому що, ви знаєте, пандемія, такі, але багато навіть оріхи ми садили під час оцього явища. З них є також і сад, який в хаотичному порядку був посаджений. Ми його розбили, і цей сад зробили таким, щоб там вирощувалися і цінні чернипові породи, такі як горобина, чорноплідна, калина, звичайно, лікувальні властивості, які мають, і інші. Я хочу сказати, що проблемам агролісівництва були присвячені в нас і круглий стіл, це в 2016 році, от голова Товариства лісівників України Марчук Юрій Миколайович, він був модератор цього круглого столу, де збиралися всі провідні фахівці, керівники облдержадміністрацій півдня України. Це була тривога по лісозахисним лісовим смугам. Назва цього круглого стола була така: правовий режим лісозахисних лісових смуг. Хто реальний господар? І після цього тут було 4 народних депутати, навіть не при залучили, мали внести зміни в законодавство про лісові смуги. Деякі внесли зміни, але вони мало що відіграли роль, і до сих пір ще були захисні лісові смуги. Ви знаєте, що на балансі різних землекористувачів, а то в основному селищних рад. Селищні ради мають свої проблеми зараз, інфраструктуру треба розбудовувати, і коли з цим лісовим смугам мало уваги приділяють. Також за кордоном ми з Наталією Юріною брали участь у 2 роки тому у семінарі такому, організований, до речі, такою організацією Forest Europe, і FAO, як організацію теж під егідою FAO, усвідомлення внеску агролісівництва, зміцнення стійкості агроландшафтів. Ми доповідали доповідь про SWOT-аналіз, був зроблений по полезахисним лісовим смугам, слабі сторони, сильні сторони, які в нас є. У нас є сильні сторони, це великий досвід вирощування, це структура, це захищеність полів.
Ну, а слабі сторони, ви самі знаєте, це економічна відсталість, зараз втрата господаря реального і так далі. Так, ось ми на цьому семінарі, знову ж таки, на об'єкті агролісівництва в Угорщині. Це я також з аспірантою, а Наталя Юріна нас фотографує. Це між акацією вирощуємо ми. Вирощують вони теж сільськогосподарські культури, а в акації там є і вулики стоять, тобто, ви знаєте, дерево медоносне і так далі. Знову ж таки повертаюся до хто координує роботу агролісівників Європи, Євросоюзу. Це є Європейська Федерація агролісівництва, ЕУРАФ. Там було 18 країн вже. Ще три приєдналися, Латвія, там Естонія приєдналася, і Україна теж в цьому контексті є. Ми представляємо свою асоціацію агролісівників України, де ми там також представляємо агролісівництво, і щомісячно ми проводимо скайп-конференції. До речі, Zoom проводиться, але там проблем не було. Я хотів би завершити свою таку коротеньку доповідь, тому що знаю, що ви вже всі стомилися, мабуть, час вийшов. І подякувати Павлу, Вікторії за організацію цього семінару. І успіхів вам, і процвітання. Якщо будуть питання, які, будь ласка, задавайте, з задоволенням буду відповідати. Дякую, пане Василю, за ознайомлення з системою агролісівництва, що активно розвивається у світі і має великі перспективи для запровадження в Україні. Польова школа фермера, управління та реконструкція полезахисних лісових смуг є частиною проєкту «Інтегроване управління природними ресурсами на деградованих ландшафтах степової та лісостепової зон України», що реалізується продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН ФАО за фінансової підтримки глобального екологічного фонду ГЕФ. В рамках цього проєкту створено ряд текстових та відеоматеріалів. Матеріали також ці розміщені на освітній платформі «Здорові ґрунти». Посилання буде додано в опис під цим відео. Ми маємо запитання до доповідача, можливо, до вас, пане Василю, які зміни потрібно внести до законодавства для врегулювання питання догляду за полезахисними лісовими смугами? Ну, перш за все, треба надати пільги землекористувачам для того, щоб вони могли користуватися, наприклад, це податок на землю, зменшення його, потім пільги, наприклад, до вирощування до 30-річного віку, коли вони вступають уже в повну захищеність, тобто покривають повним меліоративним впливом всю захищену територію. Це робиться за кордоном, і тому тут не треба видумувати нічого такого складного. Просто треба попрацювати в комітетах Верховної Ради, це комітети екологічної політики, аграрної політики, де надати пільги землекористувачам, щоб вони цими зацікавилися. Це по-перше. Ну, а по-друге, дуже хорошу роботу робити оце ви і екологічні організації, які пропагандою займаються через свідомість цих фермерів, які будуть нести культуру, агролісівничу культуру у своє землекористування. Адже ж вони повинні знати, що ліс – це, перш за все, це екологічний фактор, це і економічний фактор, і соціальний фактор, ну, і інші ключові вигоди, про які я говорив. Дякую, пане Василю. Чи бажає хтось ще з панелістів прокоментувати? Наразі я не бачу. Отже, від імені проєкту ФАО та ГЕФ хочемо подякувати доповідачам за їх професійний внесок у справу відновлення та створення прибуткових лісосмуг.
Дякуємо за увагу слухачам. Чекаємо вас на наступних тренінгах польової школи фермера та бажаємо вам успіхів у практичному створенні лісосмуг, підготовці спеціалістів та проведенні досліджень у галузі агролісомеліорації, а також у справі підвищення громадянської свідомості щодо ролі лісосмуг та участі кожного громадянина у догляді за ними. Дякую вам, усього вам найкращого. До побачення. Дякую. Дякую. До побачення.